Російські окупанти вдарили ракетами. Швидка заправа? Ми прокинулися від вибуху. Попав снаряд. Великі руйнування, жертви. Це маленька дитина. Покажіть, я там у путінському у тихі глаза. Собрались всі ребята, кому не равнодушно, що у нас буде в городі. Буквою ми не панікуємо. Думали, що мир буде, а воно так не виходить. Будемо боротися за свободу України, Європи та світу. Сьогоднішній випуск новин буде надзвичайно сумним, адже Бродівська і Радивилівська громади втратили своїх героїв. Це спецвипуск Broden News у студії Сергій Нікішин, і ми починаємо. З глибоким сумом та скорботою повідомляємо, що 8 березня при виконанні польотного бойового завдання з відбиття збройної агресії Російської Федерації загинув екіпаж вертольоту Мі-24 Бродівської 16-ї бригади у складі підполковника Мареняка Олександра Мирославовича і капітана Беззуба Івана Романовича. Ворог із засідки підступно обстріляв вертоліт у районі населеного пункту Колежинці Броварського району Київської області. Командування та особовий склад висловлює щирі співчуття рідним та близьким наших загиблих воїнів-авіаторів. Прощання із полеглими героями відбулося у Бродах. Сотні людей прийшли віддати останню шану та попрощатись із загиблими захисниками України. Чин поховання відбувся 12 березня у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Христа міста Броди. Всією громадою плакувало молоде життя, обірване війною, і у селі Дружба Радивилівської територіальної громади. 5 березня провели в останню путь земляка, який героїчно загинув, обороняючи місто Київ. Боровець Андрій Олександрович, який проживав у селі Дружба, був третім наймолодшим сином у родині, служив в окремому президентському полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Він боровся як герой і загинув героїчно, тож його ім'я назавжди бережливо буде вписане у людській пам'яті. Загинув Андрій Боровець ще 26 лютого, але на Радивилівщину тіло героя змогли доставити лише 5 березня. Похоронили Андрія Боровця на сільському кладовищі. На честь, шану і незабутню пам'ять про мужнього воїна військові виконали символічні залпи із стрілецької зброї. У боях за Україну загинув ще один житель Радивилівської громади. Старший солдат Мохотонко Іван Володимирович був учасником АТО та у 2015-2016 роках перебував на передовій у зоні АТО. Під час оголошення загальної мобілізації в Україні був призваний до лав Збройних сил України. Проживав герой разом із дружиною та дітьми у селі Підзамче. Тіло загиблого 37-річного військовослужбовця 15 березня привезли у село Перенятин, де живуть його батьки. Громада зустрічала героя навколішки із жалобою та сльозами на очах вздовж дороги, якою рухалися автоколони із труною. Військовослужбовці утворили живий ланцюг. Прощання із загиблим Іваном Мохотонком відбулося 16 березня. Герої не вмирають, пам'ять про героїв безсмертна, ви завжди у наших серцях. А тепер до інших новин. 14 березня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Куликів Лопатинської громади
про горіння сухої трави та чагарнику. На місце події був направлений пожежний підрозділ СМТ «Лопатин» та оперативна група Червоноградського районного управління. На момент прибуття на місце пожежі виявлено тіло громадянки 1946 року народження. Пожежу вдалося локалізувати та ліквідувати о 12:54. Вогнем знищено суху траву та чагарник на площі 500 метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучили 4 чоловіки особового складу та одну одиницю спецтехніки. Обставини та причина виникнення займання встановлюються. Спалення сухої трави, особливо вечірній та нічний період під час військового стану, прирівнюється до диверсії, злочину, спрямованого на масове знищення людей і державної зради. Самовільні підпали приводять до соціальної напруги серед населення і спричиняють щільну димову завісу для повітряних сил України, а для ворога – сигнал на знищення. У статтях 111 та 113 Кримінального кодексу України максимальне покарання за державну зраду та диверсію в умовах воєнного стану у вигляді позбавлення волі на строк 15 років або довічне позбавлення волі з обов'язковою конфіскацією усього майна. Головне управління ДСНС України застерігає людей бути пильними та уважними. Якщо на вулиці побачите розкидані іграшки, мобільні телефони або інші цікаві речі, у жодному разі не торкайтесь та не піднімайте їх, оскільки вони можуть нести загрозу. Обов'язково навчіть цьому своїх дітей. Бережіть себе і своїх рідних. Нагадуємо, що на Львівщині запрацював застосунок «Повітряна тривога». Він оперативно інформує про початок і закінчення тривоги. Важливо, що застосунок не потребує реєстрації і не збирає персональні дані користувачів та дані про геолокацію. На цьому наш випуск завершено. Слава Україні! Героям слава!